картини, феси та інші вироби ручної роботи. Кожен з елементами національних кримсько-татарських візерунків. Виставку в Анкарі відвідали представники українського посольства у Туреччині, місцевої влади та кримсько-татарської громади. У центрі уваги орнєк – національний орнамент. Наприкінці минулого року було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Орнєк – це система символів та їхніх значень, що застосовуються, зокрема, у вишиванні, ткацтві, гончарстві, майоліці, карбуванні, ювелірному мистецтві, малюванні по склу, настінному розписі тощо. Надзвичайно вдячний за організацію такого заходу. Це серйозно показує, як національне мистецтво впливає на формування нації. Ми бачимо тут, що за дуже короткий час місцеві жителі навчилися вишивати дуже якісно і дуже чітко, і це підтверджує генетичний код кримськотатарського народу, турецьких представників тут і залишків нащадків кримськотатарського народу тут, наскільки вони поєднані і наскільки відчувають один одного. І це дуже важливо поряд з національною мовою. Національна вишивка – це збереження національних традицій і розвиток самого народу і самої традиції. Тому ми все всебічно підтримуємо, і ця виставка є одним із таких підтверджень, що це для нас спільне, і ми будемо над цим працювати, над тому, щоб промувати його весь орнек і вишивку в Туреччині. Як ви знаєте, у Туреччині дуже багато кримських поселень, людей, які виїхали з Криму. Я вважаю, що від цього Туреччина стає тільки сильнішою. Ми завжди були разом, і сьогодні ми прийшли їх підтримати і дуже цьому раді. Тут, у Туреччині, ми живемо як в раю. Є таке ж місце Крим. Нам пощастило побувати у Бахчисараї. Там особлива краса. Дасть Бог, і ми знову зможемо побачити Крим. Я всім рекомендую його відвідати. Ми хотіли показати цю культуру людям, які сюди приходять. Для цього ми створили дім кримської культури в Балик-Пенарі. Наш проєкт завершився близько півроку тому. Ми представили його агенції розвитку Анкари як проєкт технічної підтримки, щоб продовжити. Ми навчали наших учнів протягом 3 місяців, включно з курсом під керівництвом кримськотатарської майстрині вишивки Айше Османової, яку запросили з Криму. Це був тренінг вишивки вручну. Наша наступна мета – ділитись нашими виробами з національної вишивки. Sonraki amacımız balık